Новини продовжують інформаційний марафон. Для вас до 6 ранку за всіма найголовнішими подіями стежитимуть журналісти «Фактів» СТВ та «Вікон СТБ». Я Андрій Ковальський. Добрий вечір. Прикордоння Сумщини росіяни стирають до землі. Журналісти «Кордон Медіа» показали, як виглядає зараз Великописарівська громада, по якій останній тиждень без перестанку прилітають російські каби. У громаді немає жодної вцілілої адмінбудівлі. Вулиці зараз виглядають, наче місиво смудматеріалів. Потрощене все – житлові будинки, магазини, будинок культури. За останній тиждень Великописарівку фактично знищили повністю. Скидають не лише каби, постійно прилітає артилерія. Шостий день з небезпечних сіл поліцейські евакуйовують місцеві. Здебільшого це старенькі і хворі, яким важко самотужки пересуватися. Є села, з яких важко вивезти людей, бо росіяни розбили міст через Ворсклу. Люди пішки виходили з села, але дехто залишається під інтенсивними обстрілами. За минулу добу прикордоння Сумщини обстріляли 83 рази. Під вогнем опинилося 46 населених пунктів. Тим часом наші військові на Сумщині розглядають різні варіанти розвитку подій і готуються до них. Але на цю мить великого угруповання ворога для масштабного вторгнення на область не спостерігають, кажуть в оперативному командуванні «Північ». Тож поки посилюють укріплення на усіх лініях оборони. Троє місцевих жителів загинули у селі Львове на Херсонщині через FPV-дрон. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Чоловіки знайшли безпілотник на подвір'ї, занесли його додому і почали розбирати. Через це він здетонував. Всі троє отримали тяжкі поранення і померли дорогою до лікарні. Влада області закликає людей бути обережними з підозрілими предметами, не підходити близько до них та одразу викликати рятувальників або поліцію. Тим часом Херсонщина продовжує потерпати від обстрілів окупантів. Росіяни знову гатили по всій прибережній зоні. Загалом постраждало 18 населених пунктів, 3 багатоповерхівки та 9 приватних будинків. Однак дісталося і селам подалі від Дніпра. Херсон зустрічає фанерними вікнами і звуками прильотів. Ось це прильот. Вже десь прийшов. Де прильоти? Тому треба ховатися. Укриття. А місцеве транспортне підприємство свіжою діркою прямо у стелі над Мийкою. Це наслідки вчорашнього прильоту. Рашисти обстріляли його близько 11 години ранку. Шум був волною, все камні, все бетон розкидав. Ну, хорошо, що попало тільки на кришу. Такий грохот, що це дурдом. Я думав, у мене уші все оторвуть і повредить. Василь Воробай хоче допрацювати тут принаймні до пенсії, а місту потрібен транспорт. Хоча робота тут щоденний стрес і небезпека. Це підприємство страждає від росіян уже втретє. Ось сліди попередніх прильотів. Улітку тут загинули люди. І вони так шмаляють, що це ужас. До цього і вбило людей. От літом був прильот. Ви знаєте, там у нас 3 чоловіка погибло, 3 травмовано, от 6 чоловік постраждало. Російські вибори додали місцевим адреналіну. Всі готувалися до бомбардувань. На Херсонщині зараз не літають хіба каби. Протиповітряна оборона, наші збройні сили збили більше десятка цих сушок, які тероризували узбережжя, і тому вони зараз бояться залітати на цю територію і скидати. Місцева інфраструктура, кажуть в обласній адміністрації, щомісяця втрачає 6%. Це знищені житлові будинки, школи, підприємства, навіть амбулаторії. При цьому мешканців Херсона стабільно 70 тисяч, у області – 164. Попри війну, люди повертаються туди, де їхній дім. І, як їм здається, більш безпечно. Є надія, що скоро все закінчиться, буде все добре. По всій Україні воно таке саме. А дома є дома. З Херсона Ольга Чайко, Володимир Коваленко. Факти ICTV. Єдині новини. Правління Путіна авторитарне. Він покладається на цензуру, репресії та насильство, а так звані президентські вибори в Росії – ніщо інше, як імітація. Так цивілізований світ зреагував на події останніх 3 днів, апофеозом яких сьогодні стало оголошення результатів. Цілком очікувано Путіну намалювали понад 87%. Ще напередодні ввечері привітали Путіна, поквапилися очільники країн, які залежать від Росії – Болівії, Венесуели, Гондурасу, Куби та Нікарагуа. На ранок підтяглися союзники – лідери
лідери Китаю, Індії, Ірану, Північної Кореї та Білорусі. А от представники різних відомств Сполучених Штатів Америки, Великої Британії, Євросоюзу загалом та багатьох європейських країн одностайно засудили псевдовибори, які не були ні чесними, ні вільними, ні прозорими. Понад 50 держав різко засудили проведення голосування на тимчасово окупованих територіях України. Голосування в Росії – це були вибори без вибору. Сам процес не лише продемонстрував негідне ставлення Путіна до власного народу, але й порушив статут ООН. Незаконне проведення так званих виборів на окремих територіях України, Молдови та Грузії суперечить міжнародному праву. Чверть століття на Росії триває епоха Путіна. Факти разом з експертами і дипломатами проаналізували час із 2000 по 2024 рік. За цей період змінювалася Росія, її населення і правителі. Нині жителі найбільшої за площею країни на планеті тотально хворі на новітню форму нацизму і фашизму – це рашизм. Путін із виконувача обов'язків президента перетворився на справжнього диктатора, а його режим став тоталітарним та репресивним. Головною метою свого правління він вважає відновлення Російської імперії та завоювання нових територій. І його населенню це подобається. Докладніше про епоху Путіна на Росії у сюжеті Василя Сафінюка. Від виконувача обов'язків президента... Давайте ми змінимо картинку. До побудови диктаторського режиму і проголошення імперських амбіцій. Однополярна модель. Не тільки неприємлемо, але і взагалі невозможно. Від анексії Криму до повномасштабної війни. Нравится, не нравится, терпи, моя красавица. Надо исполнять. Мною прийнято рішення про проведення спеціальної воєнної операції. За чверть століття влада сірої тлі на Росії стала безмежною. Спочатку він взяв під контроль інформаційний простір і великий бізнес. Руйнування, розгром фактично старого НТВ. Контроль над ОРТ, ну фактично над всіма федеральними телеканалами. Почалася зачистка медійного поля, почалася зачистка бізнес-поля. Усунення, а потім покарання, показове символічне покарання Ходорковського, тому що це була демонстрація. От, головний в країні президент, не олігархи. Да? Ну і потім там ще Березовський був вичавлений з Росії. На початку 2000-х для перемоги на виборах Путін цинічно лякає росіян терористами, підриває багатоповерхівки, веде другу чеченську війну. А сформувавши режим із адмінресурсом, пропагандою, нафтодоларами і спецслужбами, господар Кремля вирішує гучно заявити про амбіції супердержави. Росія – країна з більше ніж тисячолітньою історією. І практично завжди вона пользувалась привілегією проводити незалежну внутрішню політику. Ми не збираємося змінити цієї традиції і сьогодні. Він всіма силами доводить, що пострадянський простір для нього – це місце, де він може робити все, що завгодно. Імперська ідея та відновлення режиму сталінізму дуже сподобалося переважній більшості населення, яке сповідує рабську психологію і молиться на сильного царя. Путін – президент міра! Ура! Значну частину росіян неформальний, неофіційний соціальний контракт. Я вам даю грошенят, ну, щоб ви так могли більш-менш себе нормально почувати. В обмін ви підтримуєте мене і не вимагаєте політичних прав і свобод. Путін – це Росія, а Росія – це Путін. Я думаю, що і Путін може і не в таких термінах, але саме так вважає. Він вважає, що він на сьогодні є останньою інстанцією для прийняття всіх ключових рішень в Росії. Встановивши такий порядок, Путін ще навіть погрався в демократію. Дозволив ручне президентство Медведєва. Але його амбіції набагато більші. Його мета – відновити Радянську імперію. Тому він, порушуючи всі міжнародні норми, нападає на Грузію. Відчувши смак крові і не надто рішучу відповідь Заходу на агресію проти Грузії, Путін готується до війни проти України і використовує втечу Януковича та Революцію Гідності, аби окупувати Крим. Крим і Севастополь возвращаються в родную гавань.
На самій Росії путінський терор набирає обертів. З опозиціонерами розправляються жорстоко, аби інші боялись. Почалися і політичні вбивства, вбили Бориса Німцова, відомого російського журналіста Анну Політковську. І почалися отруєння. Пропаганда стає тотальною. Від дитсадка до тривалих щоденних телешоу. Представляє сухопутні війська вооружених сил Росії. Кожен дитина в дитячому саду має можливість проявити свою індивідуальність. Зачем боятися того, що не збили? Ні, вони не бояться, тому вони там і знаходяться. Ми ж в рай попадемо. Тобто, поэтому, ну, смерть – це кінчання одного земного пути і начало другого. Україна готується до повномасштабної війни з Донбасом. Я не вважаю, що, скажімо, зі смертю Путіна Росія зміниться. Путін створив систему, в якій все достатньо чітко. Ці люди, вони абсолютно щиро вірять в Російську імперію, в велич Росії. Та нинішня Росія не просто схожа, вона повторює шлях нацистської Німеччини. Поздравляю вас з праздником. Раніше можна було закрити рота, коли тобі щось не подобалося, а тепер режим в Росії цього не дозволяє. Ти маєш робити те, що від тебе вимагається. Інфіковані рашизмом росіяни вітають повномасштабну війну проти України. Мною прийнято рішення по проведенні спеціальної воєнної операції. І для цього ми будемо стремитися до демілітаризації і денацифікації України. Цей режим із авторитарного стає тоталітарним і повністю репресивним. І цей режим війни. І саме війна – головний сенс подальшого правління Путіна. І якщо кривавого карлика не зупинити в Україні, Європа і НАТО будуть приречені воювати з путінською Росією. В наступній президентській каденції Росія буде максимально наближена до того, щоб атакувати країни НАТО, які були членами Російської імперії або Республіками Радянського Союзу. Це природа всіх диктаторів та імперій – триматися на страху і поневоленні інших. Інакше імперія зазнає краху, що точно станеться із путінською Росією. І що швидше Захід це усвідомить і надасть нам усю необхідну військову та фінансову підтримку, то швидше зупиниться кровопролиття в Україні, а Європа уникне великої війни. Василь Саф'янюк, Євген Зозуля, «Факти ICTV», «Єдині новини». За минулий рік Північна Корея відправила до Росії майже 7 тисяч контейнерів з боєприпасами та іншим військовим обладнанням. Про це заявив міністр оборони Південної Кореї Шин Вон Сік, пише видання The Times. Міністр каже, спочатку «Скендер» надсилали вантаж до Росії кораблями, а нині все частіше використовують залізницю. За словами південнокорейських чиновників, в обмін на це «Скендер» отримала вкрай необхідну продовольчу та економічну допомогу, а також військове спорядження для модернізації тамтешньої армії. Нагадаю, торік російські окупанти почали обстрілювати українські міста снарядами північнокорейського виробництва. Разом в одному екіпажі. Наступна історія про батька і сина, які від початку повномасштабного вторгнення долучилися до батальйону госпітальєри та нині евакуйовують і надають всю необхідну допомогу пораненим захисникам. За понад 2 роки Великої війни парамедики побували на найскладніших ділянках фронту – Херсонщина, Запоріжжя, а нині – Донецький напрямок. Найкращий член екіпажу – це той, якого ти знаєш повністю от і до. Ти знаєш, на що він спроможен, ти знаєш, що він може зробити. Стати парамедиками Олексій та його батько Станіслав вирішили в перші ж тижні повномасштабного російського вторгнення. Спочатку вишкіл, а потім справжня робота на найскладніших ділянках фронту. У нас всі парамедики, ми екіпаж, який взаємозаміняється. Якщо вдруг щось з кимось стається, ми можемо друг друга замінювати. У всіх госпіків дуже гарна команда, це як єдиний організм працює. Майже 6 років Олексій працював фельдшером на швидкій у рідному Києві. Його батько Станіслав не мав медичної освіти, але вирішив разом з сином допомагати пораненим захисникам. Скільки військових врятували і не рахують. Для парамедиків головне – зберегти людське життя.
Я працював ще на реанімаційній бригаді, тому мій найперший виклик на реанімаційній бригаді був ампутація двох ніг. І тому це була дуже важка людина в цілому по загальному стану. І такі речі дуже важко забути, правді. Під потужними артилерійськими та авіаційними атаками цей екіпаж нині невтомно працює на Донецькому напрямку. За плечима надскладні евакуації з Херсонського та Запорізького напрямків. Найчастіше поранені захисники мають мінно-вибухові та осколкові ураження, а ще складні ампутації. Досить швидкою, він є досить швидкою, і в цьому плані це одна із найкращих речей, які в мене є в житті. Швидка тебе робить мультифункціональним. Парамедики батальйону щоденно рятують поранених з поля бою, а головне – дають військовим шанс на повноцінне життя. Я впевнений на 100%, що той екіпаж, який зараз є, вони врятують будь-кого в будь-яких умовах, в будь-якій ситуації. Ну, а моя задача вже їх безпечно вивезти. Не можна втомлюватися і не можна виснажуватися, тому що як тільки ми будемо виграти, на цьому майже закінчується. Христина Венгеляускайте, Денис Сінегін, Факти ICTV, єдині новини. Це всі новини на цьому. Свіжий випуск о 23:00. Обов'язково подивіться.